дня. На сході України кожен день гинуть хлопці, кожен день хлопці отримують поранення, тому оці всі розповіді про те, що у нас все добре і нічого не треба вже практично робити, є, скажімо так, не зовсім правильно. Тепер по потребах. Знаєте, ми з Олегом Гайлишиним, який є генеральний директор АВВІВ, який їздить разом зі мною, ми вже 7 разів були там на сході України. І хочу сказати, що запити наших бійців станом на сьогодні вже дуже різко відрізняються від того, що було на початку. Так? На початку вони просили продукти, на початку вони просили практично все.